Зараз з нами на зв'язку Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ. Пане Єнін, вітаю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, вчора секретар РНБО пан Данілов попередив про те, що на Великдень можливі серйозні провокації зі сторони росіян і російських ДРГ, і зараз навіть Міністерство культури радить не всім приходити на великодні служби. Чи готова поліція забезпечити, наскільки це можливо, безпеку вірян в недільну великодню історію оцю? Безумовно, ми обговорювали це питання на рівні і керівництва уряду, і керівництва держави. І буде зроблено все для того, щоб забезпечити, з одного боку, побажання вірян. Це є одним з ключових християнських свят. А з іншого боку, максимально підстрахуватись на рахунок безпекових ризиків. Як було вже зазначено, у нас є дійсно попередня інформація про можливі провокації з боку російських спецслужб, ДРГ. І саме тому буде діяти комендантська година і будуть запроваджені посилені заходи безпеки з тим, щоб уникнути непотрібних провокацій. Ну, попереджений, значить, озброєний. Чи є розуміння, які це можуть бути провокації і до чого вірянам приготуватися? Насамперед, ми говоримо про намагання можливих зривів богослужінь в окремих храмах. Наші вибухотехніки будуть перевіряти усі храми на предмет можливих замінувань. Крім того, ми будемо впроваджувати посилений режим служби поліції в районі ключових храмів, особливо в період масового приходу прихожан. Угу. Ще одне запитання, пане Єні, фактично особисто від мене. Останнім часом у Києві збільшилася кількість машин, зі зрозумілих причин, повернулися люди, з'являються знову пробки, особливо в місцях, де раніше стояли блокпости і ще не прибрані оці всі бетонні споруди. Але так само зі збільшенням пробок збільшується кількість машин, у яких дивним чином з'являються оці крякалки. Вони, звичайно, не з мигалками, як це традиційно буває на поліцейських чи машинах медичних, але оці крякалки, які показують, що хтось дуже важливий всередині їде, хоча по номерах навіть не видно, щоб це була воєнна якась машина чи медична. Звичайні автомобілі, які вимагають поступитися їм дорогою. З чим пов'язана така кількість їхня, яка раптом виникла на столичних автошляхах? Хотів би наголосити, що за використання спеціальних сигналів тими автомобілями, які не передбачені відповідними нормативними актами, у нас впроваджена адміністративна відповідальність, і ми досить серйозно ставимося до питань наведення порядку на дорогах. Ми розуміємо, що у зв'язку з наявними блокпостами і посиленими заходами безпеки люди можуть відчувати додаткові складнощі. Хотів би наголосити, що лише за останню добу на території України затримано 69 порушників комендантської години. Було перевірено більше 4 тисяч підозрілих осіб під час патрулювання і таку ж кількість автотранспортних засобів. Тому у випадку виявлення відповідних спеціальних сигналів тими автотранспортними засобами, які не мають на це право, будуть вживатися відповідні заходи. Дякую. Сподіваюся, поліція теж буде звертати на це увагу, а не тільки автомобілісти, які потрапили під це крякання. Ще одне запитання. Сьогодні, наскільки мені відомо, поліція провела санкціоновані обшуки в приміщеннях, і де мешкала Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука. Які результати цих обшуків, наскільки це можна повідомити без розголошення таємниць слідства? На сьогоднішній день слідчі головного слідчого управління Національної поліції України спільно з департаментом стратегічних розробок здійснює досудове розслідування за фактами протиправних дій посадовими особами товариства, кінцевим бенефіціаром якого є дружина Медведчука. На сьогоднішній день було проведено низку обшуків на території Києва та Київської області. Під час зазначених слідчих дій було вилучено близько 100 картин, предмети антикваріату, в районі 20 швейцарських годинників, включаючи яйця Фаберже і інші елементи розкоші. На сьогоднішній день буде розпочато процес оцінки зазначених цінностей. В подальшому вони будуть
передані до арми в управління, а в подальшому, скоріш за все, вони будуть або використані на потреби Збройних сил України чи на відновлення тих масштабних руйнувань, завданих російською агресією. Угу. Ну, це ж за рішенням суду ще має бути, правильно? Безумовно. Так. І останнє питання, пане Єнін. Маріуполь. Його героїчну оборону тримають і морпіхи, і нацгвардійці полку Азов, а нацгвардія, вона в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ. Що відомо на цей момент про оборонців? На даному етапі наші оборонці мужньо тримають натиск ворога. Тримають цей натовп вже близько 2 місяців. Ситуація є вкрай складною. Уряд, командування Збройних сил робить все можливе для того, щоб забезпечити бодай мінімальні потреби наших оборонців. І паралельно здійснюються відповідні переговорні процедури з метою забезпечення безпеки захисників Маріуполя. Дякую, пане Єнін, що знайшли можливість відповісти на запитання телемарафону. З нами на зв'язку був Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України.